стартував дводенний форум програми розвитку ООН «Тилові регіони України. Працюємо заради перемоги». Представники влади, бізнесу та громадських організацій Західної України зібралися для обміну досвідом і налагодження зв'язків. В Закарпатській області є чим поділитись. Релокація підприємств з гарячих точок, а також співпраця з міжнародними благодійними фондами. Так само, я думаю, про підтримку військових ми можемо говорити, ту, яку надає Закарпатська область. І зараз ця нова тема, яка є, це підтримка деокупованих територій, зокрема Херсонської області, де Закарпатська область відповідає за певну частину території і надає допомогу саме цій території Херсонської області. Представники обласного та релокованого бізнесу мали змогу налагодити контакти, поділитися досвідом та домовитись про подальшу співпрацю, а також отримати відповіді на хвилюючі питання від фахівців. Та комунікація, про яку ви кажете, вона дуже важлива. Я як керівник підприємств прочувствував це на собі, бо ми переїхали в березні, в квітні, коли на Закарпатській області навіть влада не знала, що робити з релокованим бізнесом, бо дуже багато було запитів, на які потрібно було швидко реагувати. Нагальні питання оперативно вирішували. Наприклад, розроблена таблиця усіх комерційних приміщень, які можна орендувати. Зараз бізнес зіштовхнувся з новими викликами. Проте активно працює, дає робочі місця та розвиває економіку. Мій особисто бізнес не має можливості закупити генератори, тому що в нас досить великі потужності, і нам потрібно вадвалювати між тим, щоб коли є ця електроенергія, працівники, щоб десь в ці години часу встигати, як то каже, і надати ту саму сферу, якість, яку ми надаємо за ті 2-3 години робочого часу, і десь виходимо вночі, і тому контакти, як то кажуть, працівників, бізнесу, влади для підтримки, він дуже є для нас важливим. На сьогодні релокували свої виробничі потужності на Закарпаття понад 400 підприємств. Більшість уже працюють. Це плюс, звичайно, до наповнення бюджету. Це маємо 144% приросту надходжень до всіх місцевих платежів. Маємо 50 громад. До факту минулого року збільшили свої надходження, тобто маємо цілу позитивну динаміку, але в той же час останні там тижні ми маємо новий виклик – це енергозабезпечення, режим роботи цих підприємств в умовах, тих умовах, в яких ми сьогодні живемо. Також є позитивна динаміка. 18% приросту виробленої продукції на Закарпатті. Це в першу чергу за рахунок релокованого бізнесу. Відтак, Закарпаття та інші відносно безпечні регіони мають стати надійним економічним тилом. На Закарпатті планують зосередитись на кількох сферах. Ми працюємо як в напрямку економічного розвитку, так і в напрямку соціального розвитку і інтеграції внутрішньо переміщених осіб сприяємо в цьому. І у нас дуже великі плани, і ми сподіваємося, наша співпраця з Закарпатською областю буде плідною. Це перший захід такого широкого масштабу на Закарпатті. Участь у ньому взяли фахівці з Львівської, Тернопільської, Івано-Франківської, Волинської, Рівненської, Чернівецької та Хмельницької областей.